Ось таку парочку прикольно я пошила. Дуже мені подобається, як вона виглядає. Весільна сукня. Це по фотографії. Тут наречений і наречена. Платячко виконано з камінням і бісером. Спинка мені ще дуже подобається, зараз вам покажу. Там, типу, перлинками корсетик повністю викладений. Ось так. На ручці тут браслетик. Ось так вони виглядають. Зараз буду їх. Так цілий день ремонти. Працюю під звуки ремонту. Ось так вони виглядають. Мені дуже подобається. Пишіть свої відгуки. Сьогодні в нас на обід дерони. Але дуже смачні це дерони з пів на пів. Бульба з кабачком. Дуже смачно, вони такі ніжні виходять. Їм зі сметанкою. Ну, ті дурини дуже смачні. Наприклад, з бульбою мені подобається, але менше. А з кабачком саме то. Вже спакувала. Пакую лялечки. Так, спакувала парочку. І буду відправляти зараз новою поштою. Така квіточка. Квіточки. Так. Добрий ранок, наш сніданок. Це в нас, ну, по сучасному капкейки це називають. Оладушки, якщо ж бути. Оладушки з яблуками і курицею. Капець. Краса. Це поки я спала, Юрчик зараз приготував. Бачите, як мені повезло, дівчата? Дуже смачні. Може, тут під'їли трошечки. Ну і по-корінськи я так собі поки їла, подумала, оладки називаються. Класні. Так, показуємо, як ми сьогодні вдягнулися. Субота. Ми йдемо до Світланки. Сукільники. Яська моя модняшка. І вона у пошту за камінчиком. Моя футболка, моє пальто. Їдемо за камінчиком. Да, я шию купальник. Потім все покажемо вам. А, і тепер мене покажи. Покази. Покази. Покажу. Я в пальто. Юбка, сорочка. Так, все, наша забава. Як завжди, Світлани. Шашлик. Бульба, хрестинка, шпарогівка, а, шпарогівка, мізері, ну то як завжди в нас тут забава. А дай гірочки ті модні, а от святки ті гірочки. Мене, до речі, сіта просить рецепт. А я дам. Не знаю, коли ти то досиш. Дивись, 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 дивись на магію. Після третього стаканчика буде рецепт. Да ладно вже. Дивіться, цибулька. Ще цибулька до м'яска. Так, Світіка покажу. Все, стипружається. Так, друзі, хочу показати вам, що я роблю. Шию я не купальник для художньої гімнастики. Хто не знає, на мене художня гімнастика. Пошила такий бодік. Вона захотіла такий, щоб більш простий був. На довгий рукавчик. Ззаді капелька. На застіжку. За стіпку. Вже виклала такий малюнок. Ну, там буде такий гарний узор. Вона мені в інтернеті показала, який їй подобається. І я стараюсь повторити, ну, трошки свого додати. Ну, трошечки так, щоб воно відрізнялося. Ось. Це все каміння, яке я купила. Каміння. Ну, дороге каміння. Зараз вам покажу. Тут ще будуть такі абешки. Різних кольорів. Тут три пакетика тута. І все, що на... Тут наклеїла і
Ось ці. Цікаво, що вийде. Зараз вже за 12-та, але в мене такий настрій, в мене такий, знаєте, цікавість. Ну, мені подобається, що виходить, так класно. Потім подивимося, як воно буде в кінці. Думаю, рукавчики треба буде ще якось гарно зробити. Ну, буду тримати вас в курсі діла. Так. Вже на такому етапі. Ну, мені капець, як подобається. Так бомбезно виглядає. Краса. Воно ще сюди так піде. Такий собі процес. Ну, гарно на чорному купальничку, а бешки мені дуже подобаються. Поки я там клеїла, мене вже Юрка з Янкою закликалися. І в нас такий обідок. Стейк з лосося і салатик. Я сказала, що не треба рису. А ти хочеш рису? Просто якщо я їм стейк, я ним дуже не їдаюся. Він для мене дуже ситний. Капуста є. І цвітна капусточка. Ой, як вам треба терехкотити. Біра сітанні. Що роблю за те? Юрі дука. Так, друзі, я зараз вже на такому етапі. Це вже третій день, напевно, я його шью. Ну, в неділю я почала. Шью, ну так, да, ну тут камні перешиваю, значить шью і клею, і шью. Неділю почала, сьогодні вже середа. Так що подивіться, тут верх я зробила так. Ще деякі камінчики треба попришивати. І рукавчик. Ще лишився другий рукавчик. І спинка. Ну, спинка не буде така, як перід, вона буде набагато простіша. Ну, але якось мені дуже подобається. Якось так виходить. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Потім Яська поміряє, на Ясці покаже, коли вже буде готовий. Наш обід. Смачного, Ніна. Дякую. У нас тут... Рис, рибка і овочі. Все, всім смачного. Дякую. Так, хочу вам ще показати новиночки, які ми купили з косметики. Знову ж таки, це є тональний CC крем. Ну, тут CC це такий якби BB, воно ще там щось в одному. Це не є такий прям тональний, який перекриває сильно. Це для такої шкіри непроблемної. Нормальний тональний. Ну так, але він не такий, як от, у нас був який. То що в тебе закінчився? Діор. Діор він такий взагалі пластилін. Він офігенний він. Ну, для, він офігенний тільки для того. Для змагань. Сцени, ну для змагань. А це на кожен день. Зараз купила в кольори медіум. От Яська вже той повністю використала. Це був тан, коли ми були більш загорівші, зараз загар змивається. Яська, викинь. Здорово. Загар у нас змивається, тому взяла медіум. Взяла дуже класна штука для брів від Vivian Sabo. Це така туш для брів. Класно, класно. Дуже класно. Я неї вчора очі намалювала. Колір 02. Мені дуже подобається. Яся і мені дуже подобається. Для губ в мене два олівця, теж Vivian Sabo, в номері 101 і номер 103. Я таким не користуюсь, тому нічого не можу сказати. Ну, це взагалі багато блогерів говорять за ті олівці Vivian Sabo, за ту от туш для брів. Це все з блогерів, з ютуберів, б'юті-блогерів. І ось цей номер близько від NYX. Я даю олівчик, або цей 101 світліший, 103 трошки темніший, коричнівший. І зверху даю блиск, бо мене часто запитують, що у вас на губах. Просто блиск коли? Він світленький, з олівцем виходить колір яскравіший. І, да, я з цих
Христинка подарувала. Вона давно хотіла цей. Як він називається? Хайлайтер. В общем, це от сердечко. Ну, я себе задоволена, дуже хотіла його. Класна штучка. І питається в мене, де ми помада Макс Фактор. Ще часто запитують, коли в мене темна помада яскрава, що у вас на губах? Якщо ви бачите відео, що в мене губи темніші, яскравіші, значить це Макс Фактор. Я її давно показувала. Я нею користуюсь. Нею? Угу. Я щось ніколи не зауважувала. Я просто чуть-чуть дію. Номер 827. Макс Фактор, така золота. Всьо, з новиночок. Ну, дуже класні ці продукти, що я вам показала. Не раз, не перший раз купую. Близький вже, напевно, у мене третій чи четвертий. Цим тональним ми користуємося вже років 3-4, може більше, вже навіть не пам'ятаю теж. Ці олівці дуже класні, дві він або для губ. Для брів купила перший раз, але обалденно, я буду завжди брати. Колір особливо два, дуже класні. Хайлайтер є. Ну так, да, але я його не купувала, це нам подарувала Христина. Так, зараз я обідаю. Ми обідаємо всі разом. І в нас на обід, до речі, смачного яська. У нас на обід, ну то не уха, це зупа з... Ми з серпом ліки не з'їмо. Суп з лосося. Дуже смачний. Тобто ти не зняв рецепт супчика того? Ні. Чому? Скоро буду знімати. Коли ти вже відкриваєш канал свій? Вівторок. Через років 40. Знаєте така приказка? У вівторок через років 40. Ні, ще трошечки. Дуже смачний, дуже смачна зупа. Суп, зупа, до речі, як правильно? Ну, суп. По львівському зупа, бо там суп. По українському суп. Суп, да. Суп з лосося. Тут лимончик, бульбочка, морквочка і лосося. Так, сьогодні нас вже п'ятниця. Майже цілий тиждень я його обклеювала. Це спинка. Політ ви бачили. Рукавчики. Такі малюночки, да? Ось один рукавчик, другий. І перед зараз покажу. До речі, да, бодік я цей купувала, але я його перешивала, бо тут були застіжечки, його перешила і петелечку зробила. Ось. Це перед у нас. Ну, виглядає дуже гарно. На ясці взагалі бомба. І наступний раз, якщо буду її ще шити, то я вже сама, я вже куплю, напевно, таку тканину схожу. Якийсь інакший колір, може бархат. Тут нічого складного нема, щоб пошити такий бодік. Основне – це обклейка. Пришити кожен камінчик, обклеїти його. Тобто приклеїти, пришити. Оце саме. Більше часу займає. На бодік іде, напевно, 2-3 години, і він вже пошитий. Ось так. Ну і, звичайно, тут камнів дуже багато, багато пришивних камнів. І він мені обійшовся в 1000 гривень. Ну, але я думаю, на цього вартує. Яська буде на килимі блистіти, гарно виглядати. Все, пошила повністю, покажи ручки і перед. Ну, взагалі, блистить шикарно, мені дуже, тому що по відео воно і не передає прям тої всі краси, але все рівно класно. І спинка. Гарно. А на таке, якщо на саночку повернутися. Ну, так. Да. Єдине, що мені тут бодік не подобається, який голову. Уберіш ти, щоб вирізати м'ячик. Класно. Так, друзі, хочу показати вам, купила я ці нові боді, воно таке безшовне. Тому що там той, ну ви бачили, да, купальник, мені дуже не подобалось, там така ще резинка була.
А цей такий гарний виріс має його взагалі практично, взагалі, його взагалі практично не видно. Безшовний. Це перед. І взаді мені дуже подобається, іде типу такими стрінгами, що з купальничка не буде вилазити. Ну і спинка. Теж в неї там кутик, і воно нижче кутика. Купляла його в магазині Жасмін. 489 гривень. Ну, мені здається, трошечки дорого для такої речі. Ну, але що робити? Він є класний. Бо ті, що продаються там, де все для танцю і художньої гімнастики, там вони дуже мають широкі пройми біля рук, біля горла. Мені не подобається. Ну, той попередній, це був іменно з художньої гімнастики. І дуже широкі вони трусики мають, що вилазять з-під купальників. Ось. А це від Жасмін. Дуже гарний. Я собі ще купила шикарніший набір там. Значить, там зараз акції в Жасміні. Покажу вам зараз, який купила гарний наборчик. Так, я спакувала вже два купальники бодік в такий чехол для художньої гімнастики. І показую вам, що я собі купила. Там зараз в Жасміні така акція, якщо купуєш на 1500 гривень, то 500 гривень тобі дається подарунок. З завтрашнього дня вона вже почне діяти. Сертифікат на 500 гривень. І він має необмежений час. Не так, що там 5 днів, а необмежений. Коли підете, тоді підете, маєте сертифікат на 500 гривень. Ось. Купила собі такий гарний бюстгальтер. Дуже мені сподобався. За рахунок цього мережева. Воно так під шийку. І гарно, якщо навіть якусь блузочку вдягати, сорочечку, і воно так виступає. Мені здається, дуже гарне рішення. Ну, в мене такого плану не було. І ось, ну, це комплект. Такі трусики. Талія така трошечки вища, ніж середня посадка. Ну, така середня. Ну, не є такі не самі високі, а іменно дуже гарна посадка. Мені подобається. Дві пари взяла. Я коли купую комплекти, мені подобається брати один бюстгальтер і дві пари однакових трусиків. Їхня ціна 269 гривень за пару. А бюстгальтер 599. Ось. Так що, якщо хтось собі зараз шукає, ну, підшуковує щось і майте на увазі, що там дають сертифікати. А якщо ви берете на 1200 гривень, 300 гривень сертифікат, на 1500 гривень, 500 гривень, ну і по наростаючій, не знаю, я не зупинилась на 500 гривень. Мені обійшлося ці покупки 1600 з копійками, дали мені ось цей сертифікатик. Нічого, може потім подам, я нічого скупаю, подивимося. І таких є багато кольорів різних. Такого плану. І сині, і бордові, і коралові. Ну, я взяла такий рожево-бежевий. Гарний.